як славі луна ще не вмерла. На мову кричали теляча, а на вишиванку селянця. Вам сало було за свиняче, а борщ недостатньо радянця. Це ж ви, галичан, годували всім Кримом, частково Донбасом. Ваш край салоїди топтали в сезон понаєхавши часу. Ви дуже хотіли в Росію, вас під їхахлини пускали. Ну що ж, вас від нас відділили, брати, що ви їх так чекали. Тепер ваші пляжі пороли, Бендера по них не гуляє. Росія все від триколорів, ніхто вже вам не заважає. Не треба когось годувати, і можна безмежно брататися. Як добре, напевно, буває продатися і від'єднатися.